Регіонам, який буде виведений з червоного рівня, буде переведений на жовтий рівень, це буде столиця місто Київ. По всіх показниках місто Київ вже продемонструвало, що не є, немає перевищення цих наших критеріїв, маркерів ми вже зробили відповідне подання за моїм підписом на комісію ТЕПТЕНС для того, щоб провести засідання і вивести Київ з червоного рівня епідеміологічної небезпеки. Хочу подякувати місцевим органам влади за чітку і виважену позицію щодо дотримання карантинних обмежень. А також ще раз вам, шановні українці, за розуміння, за те, що вірите, за те, що інколи сумніваєтесь в тому, чи доцільно, чи недоцільно щось водите, але все рівно дотримуєтесь, дотримуєтесь і бережете своє здоров'я.